за один позив, от зараз я взяв таку цифру, за один позив суд наші підприємства платять 1921 гривню. Опалювальний сезон 2019 завершився у підсумку з колосальними боргами. Чиновники називають цифру майже у 2 мільярда гривень. З них населення винне комунальній тепломережі 600 мільйонів, а теплоцентралі трохи більше 500. При такій заборгованості АТ Криворізька теплоцентраль не може виконувати всі необхідні заходи по підготовці до наступного опалювального сезону. Ми все ж таки закликаємо споживачів сплатити існуючі заборгованості. Якщо ні, наш юридичний відділ буде звертатися до суду і стягувати існуючу заборгованість. На засіданні виконкому мер Юрій Вілкул заявив, у злісних неплатників відбиратимуть квартири. Йдеться про ті, де ніхто не живе. Але за опалення рахунки виставляють. Робити це міський голова пропонує через суд. Проте й це виліться теплопідприємствам у значну суму. Підприємство питалось вирішити вопрос і судов, і до судов. Но на сьогоднішній день для того, щоб узнати владельця квартири, необхідно подати в суд на определение собственника, 2000 гривень заплатить. Суд выносит решение на определение собственника. БТИ дает хозяина. Затем мы должны обратно 2000 заплатить суду для того, чтобы взыскать денежные средства. У Кривому Розі більше 14 тисяч квартир, де ніхто не зареєстрований. Ще майже така цифра – це неприватизоване житло. Забрати оселі навіть через суд – процедура доволі складна, говорять юристи. Проте можлива. Виконавча служба має вивчити, чи є у людини інше житло для мешкання, як і її дохід та зарплатня. Насправді процедура відчуження житла доволі складна. І для того, щоб звернути стягнення на майно за заборгованість, навіть на велику суму комунальних платежів, треба пройти багато інстанцій, починаючи з рішення суду, закінчуючи виконавчою службою. На практиці найчастіше такі ситуації закінчуються тим, що на квартиру може бути накладено арешт або заборона відчуження. Боротьбу зі злісними неплатниками вже розпочали. До жовтня на теплопідприємствах сподіваються хоча б якусь суму повернути. Від цього залежить, чи вчасно потепліють батареї в оселях криворізців наступної осені. І чи потепліють взагалі. Юлія Ємельянова, Галина Гандзенко, Артем Нолан, Роман Кравченко, Микола Нечепуренко, Перший міський.